Ворог влаштовує для українців масові трагедії. Полтава, Суми, Львів, Кривий Ріг. Низка українських міст зазнала масштабного терору з боку окупантів. Втрати непоправні, десятки жертв та сотні постраждалих, серед яких діти. Противник б'є по навчальних закладах, житлових будинках та інфраструктурі. Ми закликаємо не мовчати і поширювати правду про воєнні злочини росіян. Все найголовніше за цю добу зібрали в одному випуску. Закликаю підписатися на канал «Сейчас» і одразу до головного. Чи не найважча доба для України? Концентрація трагедій у мирних містах та селищах просто зашкалює. З вечора 3 вересня і протягом ночі та ранку 4 числа путінські вбивці продовжують завдавати втрат та нищити цивільні об'єкти. Пізно у вівторок агресори нанесли авіаційний удар по вищому навчальному закладу у місті Суми. Вибух у Сумах було чутно близько 21:30. Попередньо ворог застосував КАП. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждав охоронець 64 років. В момент вибуху чоловік був на роботі. За його словами, від шоку вже оговтався, у постраждалого незначні травми. На ранок у поліції уточнили, ще двоє місцевих також отримали поранення. Один із корпусів закладу освіти зруйновано, частково побиті також 19 багатоквартирних житлових будинків, 6 приватних домоволодінь, приміщення підприємства, АЗС та 6 автівок. Загалом вночі та зранку армія РФ здійснила 9 обстрілів Сумської області. Зафіксовано 23 вибухи. Ударів зазнали Сумська, Верхньосировацька, Краснопільська, Юнаківська, Шалигівська, Есменська, Знобдогородська, Новослобідська громади. Потерпав цієї ночі і Львів. Місто у вогні. Шокуючі кадри показали очевидці. Ворожа атака була комбінована. Росіяни вдарили ракетами та шахедами. Зафіксували 2 влучання по самому центру міста. За словами міського голови Андрія Садового, були атаковані ворогом 2 райони – Франківський та Залізничний. Аварійно-рятувальні роботи з ліквідації наслідків російського обстрілу вже завершили. До ліквідації цих наслідків від ДСНС залучалося понад 150 рятувальників та 38 одиниць спецтехніки. Надзвичайники врятували 12 людей. Станом на 13 годину 4 вересня відомо про 7 загиблих. За уточненими даними, 2 з них – це діти. Зокрема, руський мір відібрав життя у дівчинки 14 років, ще однієї дівчинки 7 років. Її тіло деблокували рятувальники з-під завалів. Постраждали 53 людини, серед травмованих також є діти, 11 осіб перебувають у критичному стані. Ударом по Львову Російська Федерація зруйнувала щонайменше 7 пам'яток архітектури. Дуже багато уражень, це більше 50 будинків, велика частина – це серце нашого міста, історична спадщина. Вже точно розуміємо, що 6 будинків людей відселяємо. 2 школи сьогодні не будуть працювати, повилітало багато вікон. Також уражено 2 медичних наших об'єкти. ДСНС працюють, всі комунальники працюють, триває розбір завалів. Уламки збитої ракети також виявили на території міжнародного аеропорту Львів. За попередню інформацію від ДСНС, інфраструктура летовища не пошкоджена. Зранку середи було гучно і у Кривому Розі. Унаслідок удару Росії пошкоджено готель, у будівлі зруйновані з 1-го по 3-й поверхи. Ураження отримали 32 багатоповерхівки, 4 навчальні заклади, стільки ж автівок і цирк. Понівечені аптека і магазин. Про це сповіщає очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У місті постраждали 5 людей, 3 жінок – 62, 83 та 84 років, 1 чоловік 70 років та 1 дівчинка 10 років. 2 поранених госпіталізували, у тому числі дитину. На Харківщині, відповідно до інформації з офіційного телеграм-каналу очільника Олега Сінігубова, за добу фіксували удари по Краснокутській громаді. Внаслідок обстрілу росіян горіла лісова підстилка листового лісу на площі 500 квадратних метрів. На території Борисівського лісництва Куп'янського лісгоспу після атак горіла хвойна лісова підстилка на площі 0,7 гектар. Гуцянське лісове господарство також потерпало. Внаслідок обстрілу горіла підстилка, бив противник і по населених пунктах – зокрема, по селах Новосинове, Куп'янськ-Вузловий, Макарове.
В останньому загинула жінка 37 років, ще дві жінки та один чоловік отримали легкі ушкодження. Пошкоджено два приватних будинки, господарчі споруди, енергомережі. Підрозділи ДСНС не залучалися. Одна людина загинула, троє поранені за добу внаслідок російських обстрілів у Донецькій області, повідомляє начальник ОВА Вадим Філашкін. Загиблі з села Веселигай Курахівської громади, поранені у Покровську та Новоселидівці Курахівської громади. Всього ж за добу росіяни 10 разів обстріляли населені пункти Донеччини. На Херсонщині тим часом минулої доби загинули троє людей, п'ятеро поранені. Армія Російської Федерації тероризувала 16 населених пунктів, пошкоджені заклади культури, вежі стільникового зв'язку, завод, 5 багатоповерхівок та 11 приватних будинків, повідомив керівник області Олександр Прокудін. На фото будинок культури у селі Томарине. Опівночі російські війська вдарили по будівлі керованою авіаційною бомбою. І, власне, те, що ви бачите, все, що залишилося від цієї будівлі. На світанку близько 6 ранку середи 4 вересня у Білгородській області лунала тривога, а потім прогриміли і сильні бабахи. Ось, що чули тамтешні. Місцеві телеграм-канали одразу ж почали писати про перші прильоти. Відомо, що у Білгородському районі у селі Севрюковому осколком пробито покрівлю одного приватного житлового будинку. Шматками розліталися збиті літальні апарати під ноги жителям селища Розумне. Кажуть, уламки летіли з неба дощем. Подробиці уражень невідомі. Напередодні ж ввечері бахкало також на прикордонні. За даними губернатора Гладкова, у селі Новата Волжанка Шебекінського округу внаслідок обстрілу пошкоджено у 5 приватних будинках. Там вибито вікна, посічені фасади та огорожі. Пошкоджено також лінію електропостачання, без світла залишаються жителі однієї вулиці. А у селі Графівка Красноярського району внаслідок обстрілу розбито покрівлю у 2 приватних будинках і вибито скління у 5 приватних домах. Є так само пошкодження лінії електропередачі. Без світла тимчасово залишається села Графівка та Реп'яхівка. Про таке Чануша написав у Телеграм. Разом з тим, вороже Міноборони звітує про збиті 2 безпілотники, які протягом ночі намагалися атакувати область. Ще по одному нібито знищено над Курщиною та над акваторією Чорного моря. От якраз про Курщину. Місцеві чати передають дані щодо нового обстрілу зранку середи. Пишуть, мовляв, стався артилерійський обстріл міста Львова. Було зафіксовано 5 прильотів. Унаслідок атаки пошкоджено житлові будинки, автомобілі та перебито лінії електропередачі. Притому ніхто із мешканців не постраждав, пишуть їхні медіаресурси. Не пощастило й жителям Тули. Повідомляють про звуки вибухів. Перша хвиля пролунала о 5:40 ранку. Попередньо над містом працює ППО. Намагалися заспокоїти своє населення влада. Що там коїлося? Увага на екран. Від сильного гуркоту навіть спрацювали сигналізації припаркованих автомобілів, а у небі проступив інверсійний слід. Однак пізніше тамтешні канали і взагалі вигадали прекрасне пояснення небувалому шуму. Буцімто звук, який чули місцеві жителі, це перехід літака на надзвукову швидкість. Пропоную вслухатися ще раз у цей хлопок і написати в коментарях, на що таке гупання схоже по-вашому. Паралельно гаряче було на тимчасово окупованих територіях. У МНС РФ кажуть, що у так званій самопроголошеній ДНР через атаку постраждав рятувальник – командир відділення. Він був залучений до гасіння сухостою пізнього вечора 3-го числа у Горлівці. Під час ліквідації вогню відбулася атака із БПЛА, МНСник госпіталізований, додали у відомстві. Також Росія звинуватила Збройні сили України у обстрілі ринку «Сокіл» у самому Донецьку. 4 вересня там загинуло троє людей, поранення отримали п'ятеро.
За даними пропутінського гауляйтера Пушиліна, українські військові буцімто обстріляли ринок із артилерії. Ці кадри вже облетіли всі пропагандистські ЗМІ. Усюди сліди зруйнованих павільйонів, прямо під ногами лежать уламки скла та товарних рядів. Коментарів від командування України не було. Однак, варто наголосити, що за будь-якої атаки ворог звинувачує нашу армію, ну а при цьому самі ж окупанти ховають свої склади та розташування техніки поміж цивільними об'єктами, якими може бути і базар. Продовжують у Росії орудувати диверсанти. Москвич, 27-річний Дмитрій Че, фото якого ви бачите на екрані, підозрюється у підпалі поста електромережі на Октябрьській залізниці. 23 серпня невідомі закинули пляшки із горючою сумішю до приміщення, в результаті чого воно повністю вигоріло. Але відеоспостереження не велося, тому ймовірного зловмисника довелося пошукати. Підпал чоловік вчинив після дзвінка від так званого співробітника ФСБ, який обіцяв закрити його борг перед банком. Крім того, у Підмосков'ї затримали 4 чоловіків 2003-2005 років народження за підпал релейних шаф. Їм нині загрожує до 20 років позбавлення волі. Збройні сили України взяли під контроль село Руська Конопелька на Курському напрямку Російської Федерації. Таку інформацію публікують самі ж ворожі пабліки 4 вересня. Також повідомляється, що ЗСУ просуваються у Пушкарному. Загалом наші воїни здобули прогрес на 3 напрямках, Осінт-аналітики зазначають. Ще станом на вівторок, 3 число, українські підрозділи мали успіхи у районі Малої Локні, Ольговки та Шептуховки. Про подальші плани на Курщині розповів президент України Володимир Зеленський. В інтерв'ю NBC News глава держави заявив, що Україна планує безстроково утримувати захоплені території. Далі цитуватиму. Київ планує безстроково утримувати російські території, захоплені у серпні, щоб спробувати змусити Владимира Путіна сісти за стіл переговорів, сказав він. Гарант порівняв це із взяттям у полон російських військових, що дозволяє повернути додому бійців Збройних сил України. Такий самий принцип із територіями в Курській області. Нам не потрібна їхня земля, ми не хочемо привносити туди наш український спосіб життя, наголошує Зеленський. Про намагання схилити Кремль до діалогу зауважують і іноземні партнери. До прикладу, міністр оборони Естонії Певкур поділився своїми оцінками. Під час переговорів потрібно мати на руках хороші карти, а щоб мати такі козирі, їх треба вибороти. І це саме те, що робить Україна на Курщині. Це дозволить як поліпшити свої оборонні позиції в Україні, адже Росія має перекинути сили на Курський напрямок, так і отримати кращі позиції для переговорів, додав міністр. За даними Зеленського, наступ нашої армії змусив РФ відтягнути частину військ із Донеччини. Росармія перекинула з передової України до Курська вже 60 тисяч своїх військових. Ймовірно, ці сили були призначені для майбутніх атак на Покровському напрямку. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. При цьому там вважають, що Путін намагається зберегти російський наступ на Покровськ відтермінуванням звільнення Курської області. А щоб залучити ще більше бойовиків, Кремль розпочав безпрецедентну рекламну кампанію. Хочуть влаштувати приховану інформаційну хвилю, аби заманити контрактників на службу. Запустили оголошення через Телеграм, Яндекс, ВКонтакте, по федеральних каналах, у яких обіцяють соцпакет і нові гарантії сім'ям. А ще Росія не припиняє розігрувати Курську АЕС як свій останній козир. Вже неодноразово звучали заяви про нібито загрозу на станції з боку ЗСУ. Однак, швидше, сама Російська Федерація може влаштувати там провокації. Попередження про це прозвучало від незалежної експертки із ядерної енергетики і ядерної безпеки Ольги Кошарної. За її словами, зараз не завадило б МАГАТЕ наполягати на зупинці 3-го енергоблоку на станції. Тобто тепер окупанти використовують одразу 2 станції для ядерного шантажу світу, щоб Україні відмовляли у підтримці та наданні зброї – Запорізьку та Курську АЕС. Вирішальним моментом настане візит Гроссі до України. Західні експерти окреслили кілька сценаріїв розвитку війни після початку бойових дій на території РФ. Про це йдеться у статті Foreign Affairs. Я вам наведу обидва із варіантів.
Найкращим сценарієм є те, що українські сили утримують Росію до відносно невеликих успіхів у Донецькій області. Наступ також може призвести до змін у політиці Заходу щодо використання далекобійної ударної зброї. Найгірший сценарій полягає в тому, що через кілька місяців Україна втратить значні ділянки землі на Сході і не збереже території в Курській області, які вона могла б використовувати як розмінну монету, прогнозують експерти. Пошуково-рятувальні роботи у місті Полтава досі тривають. З місця обстрілу вивезли вже понад 1000 тонн різного виду уламків. За повідомленнями ДСНС, ще 5 людей можуть перебувати під завалами 6-поверхової будівлі. Станом на 10.55 4 вересня знайдені тіла вже 53 загиблих. Кількість постраждалих від удару по інституту зв'язку вранці 3 числа зросла до 298. У реанімаціях лікарень щонайменше 20 важких випадків. Серед постраждалих є дитина та жінки. Від самого ранку містяни шикуються в довжелезні черги, щоб здати кров. Донорами готові стати десятки полтавців. Начальник управління СБУ у області Костянтин Семенюк заявив, що зараз розглядаються версії як із коригуванням, так і з можливим розвіддроном. Продовжуються антитерористичні і контррозвідувальні заходи, додає він. Із приводу цієї трагедії висловився і президент України Володимир Зеленський. Він підкреслив, цей удар росіяни здійснили 2 балістичними ракетами. Сигнал повітряної тривоги був, усе інше, кожну деталь має встановити і перевірити під час розслідування. Я вдячний всім рятувальникам, лікарям, медичним сестрам, всім полтавчанам, хто долучився до допомоги, здавав кров, хто підтримує. Відомо, що під завалами зруйнованої будівлі є люди. Робиться все, щоб врятувати якнайбільше життів. Щодо типу снарядів, якими Росія чинила терор, попередньо це може бути балістична ракета типу «Іскандер-М». Про це заявив директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії «Defense Express» Валерій Рябих. Ще раз підкреслю, удар чинили 2 ракет. Експерт із радіотехнології Сергій Безхреснов на позивний «Флеш» навів кілька тез щодо цієї фатальної ситуації. Жодних секретних реп-фахівців, наголошує експерт, у навчальному закладі не було. Тільки зв'язківці. І на шокування вони не виходили. Імовірно, якась випадкова група людей у момент удару була на вулиці біля корпусу, пише він у своєму телеграм, але масові збори не були причиною пуску ракет. Про те, що жодних шикувань чи інших масових заходів у момент удару не відбувалося, підтвердив раніше і речник Міноборони. А ще Флеш помітив, що на ворожих пабліках немає дронової зйомки. Тобто з цього стає зрозуміло, що противнику не потрібно було коригування. Вони зрозуміли, куди били, і діяли, очевидно, по наводці. 5 вересня на засіданні Комітету Верховної Ради України із питань нацбезпеки розглядатимуть питання, як запобігти наступним таким ударам у військових навчальних закладах. Крім того, політики припускають, що інформацію про кількість людей там і їхній склад могли передати силам Російської Федерації колаборанти. Однак деталі ще має з'ясувати слідство. У Львові тим часом рятувальна операція вже завершена. Остаточно відомо про 7 жертв та 53 особи, які постраждали від нічної атаки. Невтішні новини з фронту. На Донеччині росіяни захопили село під Покровськом і перебувають за 8 кілометрів від самого міста. Аналітики Інституту вивчення війни показали оновлені карти бойових дій. Ворожі війська насунулися на населений пункт Галицинівка. А ще, відповідно до повідомлень військового проєкту «Deep State», станом на 3 вересня ворог окупував Причистівку і просунувся біля Водяного. Також у російського агресора є незначні просування під Торецьком і Донецьком. Це відзначають осінтери станом на середу 4 вересня. Найбільш гаряче – незмінно на векторі Покровському. Із початку поточної доби ворог здійснив 31 штурм наших позицій. Тривають бої у 8 локаціях. Втім, маємо і приємні новини. Є дані, що українські сили нещодавно відновили втрачені позиції на південний схід від Покровська. Мається на увазі ділянка на південному заході Новогродівки. На додачу і керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко зауважив, цитую, «Ворог поступово грузне на Покровському напрямку, що, власне, не може не радувати».
Тепер же до інших частин карти. Російська Федерація збільшила кількість спроб прорвати оборону на Курахівському та Лиманському відрізках. Складна ситуація спостерігається у бік Курахового, де ворог від початку доби 32 рази атакував наші підрозділи. Намагаються просунутися поблизу Красногорівки, Георгіївки та Костянтинівки. Тим не менше, українські воїни не дають противнику так просто пролізти. Одразу 9 російських окупантів здалися в полон на Курахівському векторі. Там же путінських вояків зустрів бабах FPV-дрона. У районі Покровська та Селидового противник останніми днями також зазнає великих втрат. Через це його наступ там сповільнився, відзначає воєнний журналіст Денис Казанський. Стримати натиск ворожих сил та буквально випалити ворога допомагають і технічні новинки, які ЗСУ почали застосовувати на передовій. Видання «Більд» пише про перше використання проти росіян нового вітчизняного дрона «Дракон». Він не скидає гранати і не підриває ціль, а з близької відстані викликає вогняний дощ на позиції ворожих військових. Такий апарат здатний розсипати над позиціями ворога терміт – суміш оксиду заліза та алюмінію, яка горить при температурі близько 2,5 тисячі градусів. Працюють по агресору і з неба, і з землі. Воїни НГУ виявили, що піхотні групи окупантів використовують посадки і покинуті будівлі, намагаючись просунутися ближче до українських позицій. Таким чином, наші танкісти за підтримки БМП впритул рознесли російські позиції на щепки. Кадри з того самого гарячого Покровського напрямку показали військові бригади оперативного призначення «Червона калина». Таким вогнем наша армія накриває ворожу техніку. Forbes підтверджує. Минулими вихідними Російська Федерація зазнала найбільших втрат за час Великої війни. Загалом 180 одиниць техніки за добу перетворилося на металобрухт. А 1 вересня одноденні втрати перевищили середньодобові в, увага, 10 разів. Разом із тим, у командуванні Збройних сил України відзначають нову небезпеку. Росіяни почали активні наступальні дії ще на одному напрямку фронту. Минулої доби активно лупили по Лиманському відтинку. На тлі загроз у військах кадрові зміни. Новопризначеного начальника штабу командування сил безпілотних систем Романа Гладкого усунули від виконання службових обов'язків. Як повідомляє Генштаб, ухвалено рішення про проведення додаткової спецперевірки Гладкого – органами СБУ. Причиною став паспорт дружини військового. Як виявилося, жінка є громадянкою Росії. Більше того, їхня дочка виступала на спортивних змаганнях під триколором. Медалі та інші знімки вона викладала у соцмережах, і ці фото є у вільному доступі. А як вважаєте ви, чи є ця історія серйозною підставою для відсторонення з посади?